Тобто він сидить в Фейсбуці, читає чужі пости, да? І залишає коментарі. Він не тільки залишає, він іноді дозволяє собі під час зустрічі з людиною там цитувати і розказувати, от, і так далі. Ну, це сучасний президент, до речі. Ні, ніхто так не робив. У цьому плані все нормально, якби не ці ніки фіктивні. Розумієте, бо якби це був Петро Олексійович, Бог з ним, це можна прийняти завжди. Ну, коли це під іменами іншими, фіктивними, то неправильно, я вважаю.